оркестр ще одну композицію виконує. Щастя в житті вам желаю. Нехай Боже благословення буде з вами. Дякуємо щиро вам за ваш час, за те, що ви прийшли, щоб послухати, побути разом в цьому гарному спілкуванні. Чудовий час ми мали. Божих благословень вам, мудрості. Не забувайте читати Боже Слово, жити по ньому. Приходьте в місцеві церкві, служіть Господеві. Бо де ми в єдності, ми сильні. В єдності один одного можна підтримати, один за одного можна помолитися. Пізнавайте Христа, який є ціль життя, який є надія. Є правда, дорога і життя. Сам Ісус каже такі слова. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через Ісуса. Тому Божих благословінь вам. Гарного процвітання нашій ненці Україні. Бажаю і прошу вас молитися за Україну. Хай Господь благословить, щоб ці всі уроки, чудові такі думки, вони не були просто теорії, а щоб вони воплотились в наше життя. Щоб ми жили, служили один одному. І щоб дійсно мир Божий перебував в нашому серці і в нашій країні. Божих благословінь, до нових зустрічей, чудового вам дня, Божих благословінь. Хто бажає ще подивитися чи придбати диски, будь ласка, ви зможете підійти, подивитися. І хай Господь благословить наш край. Божих благословінь, до нових зустрічей, до побачення.